Сьогодні опівдні поліцейські отримали виклик, їм повідомили психічно хворий чоловік втік із лікарні. За словами заявника, 29-річний пацієнт схильний до агресії та може завдати шкоди не тільки собі, а й іншим людям. У психоневрологічному диспансері підтвердили факт втечі пацієнта. Патрульні обстежили прилеглу територію. Поліцейські проїхали маршрутом, за яким міг піти чоловік. В результаті втікача знайшли біля зупинки громадського транспорту «Шахтарська». Патрульні зупинили містянина, поспілкувалися з ним. Ніякої агресії у поведінці криворіжця поліцейські не помітили. Після нетривалої бесіди інспектори доправили чоловіка до ПНД та передали лікарям.